Шалом і ласкаво просимо на програму «Віаха та Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Очевидно, що віра дуже важлива для того, в що ми віримо. Віра в Месію Єшуа та демонстрація тієї віри приносить усю різницю. І не лише для цього світу, а й на всю вічність. І ми з вами останні кілька тижнів вивчали 11 розділ послання до євреїв. Багато людей справедливо називають цей розділ залом слави віри. Ми бачимо людей, які не лише вірили в правильні речі, а й робили правильні речі. І коли ми вивчатимемо їхнє життя і навчатимемося в них, ми також робитимемо правильні речі. І ось ключовий момент. Ці речі впливатимуть не лише на нас, але, що найважливіше, вони впливатимуть і на інших, на тих, хто навколо нас. І сьогодні ми довідаємося, що ці речі можуть вплинути не лише на нас, на тих, хто навколо нас, а також і на майбутнє покоління, якщо Господь забариться. З цими словами дістаньте свої Біблії і подивіться разом зі мною послання до євреїв, 11 розділ. Це чудове послання, 11 розділ. І почнемо ми з 17-го вірша. Ми бачили, що Бог сказав про інших великих людей, таких як Адам, і ми бачимо інших людей, таких як Ханох та Авель, і багатьох інших, які продемонстрували віру. А зараз ми порозмовляємо про Авраама Авіну, тобто про батька нашого Авраама. Він був людиною, як тут засвідчено, яку Бог перевіряв. І дозвольте мені вказати на те, що коли хтось перевіряється Богом, то це робиться не для того, щоб він зробив щось неправильне. Нам необхідно чітко розрізняти між перевіркою та спокусою. Бог ніколи нікого не спокушає. Бог підбадьорює. Він підбадьорює нас робити правильне. Зрозумійте, Боже царство поширюється найкраще, коли люди діють у вірі, роблять те, що Бог визначив їм робити. Отже, мета цих перевірок – те, щоб люди демонстрували істину, демонстрували те, що правильно. І якщо хтось не пройшов перевірку, то щоб він зрозумів, що в його житті не так, що неправильно і що йому треба виправити. Отже, Божа перевірка завжди має в собі особисту мотивацію, щоб ми зростали, ставали зрілішими. Мета перевірки – підбадьорити нас або виправити неправильне. Отже, подивіться разом зі мною 17-й вірш. Тут ми читаємо. «Вірою Авраам, випробовуваний, привів був на жертву Ісака». І слово «привів» означає «приніс на жертву». Повернувшись до 22-го розділу книги «Буття», ми довідаємося, що Бог покликав, тобто наказав Авраамові принести свого сина, свого одинака, на цілопалення. Оскільки тут використаний термін «цілопалення», то ясно, що Ісхак або Ісак мав померти. Отже, ще раз подивіться цей вірш. «Вірою Авраам, випробовуваний, привів був на жертву Ісака». Це та ідея, про яку ми казали кілька хвилин тому. Випробовуваний. Проходячи перевірки, ми зростаємо в зрілості і переходимо на вищий духовний рівень. Тобто, пройшовши перевірки, ми зростаємо духовно і стаємо здатні бачити речі краще, тобто чіткіше показувати цілі, плани та перспективи Бога. Саме так і зробив Авраам. Він пройшов перевірку. Тут сказано, що він привів свого сина Ісхака. І зверніть увагу на те, що тут сказано, що це був його єдиний син,
і, мавши обітницю, приніс однородженого. В цьому уривку ось на чому робиться акцент щодо того, як були прийняті обітниці. Автор хоче, щоб ми зрозуміли, що ці обітниці заповіту, які Бог дав Авраамові, залежали від Іцхака. Наприклад, апостол Павло, кажучи про те саме, називає Іцхака або Ісака народженим за обітницею. Отже, з перспективи Авраама, всі ці блага не лише для нього, не лише для його родини, не лише для його народу, а й для всього світу, щоб Боже царство, Божі цілі стали реальністю, могли здійснитися. Все це в цьому сенсі залежало від Іцхака. Але що відбувається? Авраамові сказано принести його на жертву, тобто віддати його на смерть, принісши на цілопалення, згідно з книгою «Буття». І це випробування для Авраама. Чи вірить він? Ми читаємо цей вірш, і в цьому 18-му вірші сказано, що йому було сказано, в Ісакові буде насіння тобі. Тут підкреслюється, що насіння, і термін насіння дуже важливий. Він стосується того, що Бог обіцяв Авраамові. Але також цей ключ до Месії. Коли ми дивимося письмо, є зв'язок. Іцхак – це прообраз Ішуа, тобто Месії Ісуса. Цілком так, як Іцхак мав бути принесений на жертву, ми знаємо, що Месія насправді був принесений на жертву. Але буде щось важливе, що стосується нас у цьому місці письма. Подивіться 19-й вірш. Авраам, уважаючи, що Іцхак помре, зауважте, що тут сказано, він розумів. І слово «розумів» або розраховував, стосується Божих цілей. І тут, поза всяким сумнівом, йдеться про воскресіння. Авраам розумів, що є зв'язок між воскресінням та цілями царства. І доки цього не буде, царство не прийде в своїй повноті. Світ не відчуває його. І як я сказав, світ матиме справу з громадою відкуплених, тих, хто покликаний із цього світу до Божого царства. Тут ми читаємо, що Авраам розумів, знав, що Бог має силу і воскресити з мертвих. У багатьох Бібліях сказано, Бог здатен підняти. Але буквально мається на увазі, що Бог сили здатен воскресити його. Отже, Бог, Авраам розумів, що Бог, навіть якщо Іцхак буде відданий на смерть, це не покладе край Божим обітницям. Бо в остаточному підсумку повне здійснення Божих обітниць буде виконане за допомогою воскресіння. Оскільки Авраам ходив з Богом, вірив Богові, одержав об'явлення, і Авраам через свою віру продемонстрував слухняність згідно з Торою. І це відбувалося природно, як результат віри. Ось що я маю на увазі, коли ми ходитимемо у вірі, покладаючись на настанови Бога, ми демонструватимемо поведінку тих, хто дотримує Тори. Друге, Авраам одержав об'явлення, що здійснення Божих обітниць залежить від воскресіння. Якщо немає воскресіння, то не буде і спадщини царства. Отже, Авраам був готовий принести на жертву свого сина. Ми знаємо, що Бог втрутився і забезпечив заміну. І заміна ця дуже важлива, оскільки навчає нас про Божу Євангелію, про те, що ми маємо заміну, що означає, що ми мали померти за свої гріхи. Але Бог забезпечив заміну в особі Месія Ішуа. 22-й розділ книги «Буття», де ми кажемо про Акедат Іцхак, про зв'язування Ісака, ми бачимо тут багато інформації, яка допомагає нам зрозуміти євангельське послання про особистість та справу Месії Ішуа.
Ми читаємо, що Бог сильний, і Він фігурально воскресив Його. Тут сказано, тому і, я читаю кінець 19-го вірша, тому і фігурально одержав Його. Тобто Іцхак був вже майже мертвий. Бог втрутився в це, і Авраам фігурально одержав сина воскреслим з мертвих. Адже він думав, що той ось-ось помре. Чому й одержав його? Вказівку на воскресіння. Тепер подивіться 20-й вірш. Тут у 20-му вірші ми маємо фразу, яка повторюватиметься всю решту цього послання. І пов'язана вона з майбутніми речами. І нам необхідно розуміти, що якщо ми хочемо мати віру, та щоб вона проявлялася в нашому житті, нам треба зосередитися. Нам у нашому розумовому процесі треба зробити пріоритетом прийдешні, майбутні речі, обітниці царства. І тому, коли ми дивимося 20-й вірш, зверніть увагу на те, що тут сказано. Вірою в майбутнє. Вірою в прийдешнє ми виявляємо, що Ісаак поблагословив Якова, тобто Іакова та Ісава. Кілька хвилин ми розмовлятимемо про це місце письма. І ми розуміємо, що повертаємося до книги Буття та цієї родини. Іцхак, який дав народження цим близнюкам, через свою дружину Ривку або Ребеку, Якову та Ісакові. Даруйте, Якову та Ісавові. А ці двоє, Яків та Ісав, були дуже, дуже різними. Один зосереджувався на Божих обітницях, а другий, що ж, він зосереджувався на речах цього світу. Я кажу про Ісава. І що каже письмо? Письмо каже, що Іцхак поблагословив їх обох. Як бачите, це так. Але ось важливий момент. Це сталося завдяки вірності Якова. Іакова – майбутнім речам. Він був зацікавлений у тому, що Бог відкрив Авраамові за допомогою заповіту. Він підтвердив це його батькові Іцхаку. І Яків хотів ходити в тій самій спадщині. І знаєте, що ще? Ми бачимо, що Яків розумів, що Ісав ні в чому цьому не був зацікавлений. А тому ми виявляємо, що Яків схотів одержати первородство і одержав його. Як він це зробив? Продовжуємо. І подивіться, будь ласка, 21-й вірш. Тут сказано. Вірою Яків, умираючи, тут буде сказано щось дуже важливе. Ми підемо далі, але повертатимемося до цього ключового моменту. Тут сказано, вірою Яків, умираючи, поблагословив кожного сина Йосипового. А чому це тут? І якби не один по одному. Причина, щоб навчити нас, що ця сама спадщина, ця сама віра, яку мав Іцхак, і послужила причиною того, що він поблагословив цих двох юнаків дуже різними благословіннями. Але зробив він це з віри в те, що станеться, в те, що обіцяв Бог. Ось цілком так само ми виявляємо, що і Яків поблагословив. Умираючи, він поблагословив двох синів Йосипа. Нам треба порозмовляти про це кілька хвилин. Бо якщо ви не знайомі з цим уривком з Тори, з книги Буття, ви пропустите щось дуже важливе. Письмо припускає, що читач розуміє різницю між Яковом та Ісавом. Бо Ісав, якщо ви прочитаєте в книзі Буття, приходить із полювання. Він був дуже майстерним мисливцем. Але того дня полювання було невдалим. І Ісав прийшов з порожніми руками. А він був людиною гордовитою. Якщо ви подивитеся деякі мідраш раба, тобто деякі коментарі рабинів на це місце письма, то довідаєтеся, що Ісав повернувся не відразу. Адже оскільки він був гордовитим, то йому було соромно повернутися без успіху. Але оскільки він був дуже голодним, можна сказати, помирав з голоду, він повернувся додому, і письмо каже,
що він помирав. Тобто, в його уявленні він помирав з голоду. Хоча без їжі він був усього лише день-два. Проте, коли він прийшов, то був при смерті. І ось що письмо хоче відкрити нам. Будучи при смерті, що зробив Ісав? Продав своє первородство за їжу. І ми ще це обговоримо. Він був такий зосереджений на собі, і не лише зосереджений на собі, а й на тому, що він хотів з'їсти. І Яків, будучи ведений Святим Духом, будучи людиною, яка розуміла речі пророчо, приготував їжу, яку полюбляв Ісав. Адже ви розумієте, що це була багата родина. І різної їжі вони мали з надлишком. Їжі було багато, але ось ключовий момент. Ісав хотів саме того, чого він хотів. Він хотів цього відразу ж і був готовий заради цього продати своє первородство. Але частина цього первородства – ось яке благословіння. Ісав одержав недобре благословіння, а щось зовсім інше. І тут показана різниця. Ісав, коли помирав, думав про себе. І тут сказано, що він зненавидів своє первородство, яке було спадщиною від батьків і було пов'язане з обітницями заповіту. Це Ісав зненавидів, але Яків. І ось різниця. Коли він був при смерті, що він зробив? Що каже нам письмо? Коли Яків був при смерті, письмо каже, що він поблагословив кожного з двох синів Йосипа. І зверніть увагу на те, що він ще зробив. Він схилився. Зауважте різницю. Ісав думав про себе і хотів смачної їжі, яка йому так подобалася. А що зробив Яків? Згідно з Торою, він лежав у ліжку і був при смерті. Коли ж почув, що йде Йосип, то зібрав усі свої сили і, спершись на жезл, ми до цього підійдемо. І коли Йосип та його двоє синів, Ефраїм і Манаше, війшли, він поблагословив їх робити що? Продовжувати в цій спадщині, продовжувати в цих речах, майбутніх речах, які Бог здійснить через вірних людей. Отже, він поблагословив обох синів Йосипа і схилився. І далі тут просто сказано «наверх свого жезла». Можливо, у вашій Біблії сказано «сперся», але в Новому Заповіті цього не сказано. Не робиться акцент на його слабкості, на тому, що він спирався на цей жезл. У Торі сказано так. Але в Новому Заповіті зроблений акцент на тому, що він схилився наверх свого жезла. Схилився наверх свого жезла, який служив йому для того, щоб підвестися. А чому це важливо? Це важливо через слово «жезл». А це слово пов'язане з владою, пов'язане з дисципліною, пов'язане з лідерством. І все це відображено в тексті за допомогою цієї фрази. І слова «сперся» тут немає. Тобто акцент на тому, що він схилився, а не думав про себе. Переходимо до наступного, 22-го вірша. Тут сказано, вірою Йосип, можливо, у вашій Біблії сказано «умираючи», але слово «телепро» означає «приходити до кінця». Це може означати, що Йосип був близький до смерті. Але це саме слово означає «приходити до кінця» або «бути приведеним до досконалості». Те саме слово в іншій формі використане, коли Месія вигукнув на хресті «звершилось». Це те саме слово. Чи він помирав? Так, помирав. Але акцент тут на тому, що він виконав Божі цілі. Він для цього і був посланий у світ. Померти на дереві. Так само і Йосип виконав своє покликання, зробив те, що мав зробити. Зауважте, що він сказав. Згадав про вихід Ізраїлевих синів з Єгипту. І зверніть увагу на кінець 22-го вірша. Та про кості свої заповів. І ми знаємо, що він зробив. Він наказав, сказавши, «Бог вірний, він відвідає вас, і коли він це зробить, і ви вийдете».
Він використовує слово «вихід», що означає «вийти з». Він каже, коли Бог виведе вас із цього місця, заберіть мої кості з собою. І це свідчення того, що його пророчий голос був справжнім. Що він сказав, збулося. Бо він знав Божу вірність. І ось принцип. Якщо ви справді вірите в Божу вірність, то й самі будете вірними, бо ці вірні Божі речі названі обітницями. І коли ми хочемо, і ось що було унікальним у патріархах, вони були покликані Богом, використані Богом, і вони являють приклад для нас, бо прагли не виконання своєї волі, а Божих обітниць. Тож дозвольте мені поставити вам запитання. Ви прагнете Божих обітниць? Якщо демонструєте віру, то так. Якщо ж ви вкорінені в цьому світі, а не в царстві, тоді ви і не проявлятимете віру, і Божі обітниці вас не цікавитимуть. Отже, Йосип згадав про вихід з Єгипту та про кості свої заповів. Подивіться 23-й вірш. У 23-му вірші ми залишаємо книгу «Буття» і переходимо до книги «Вихід». У 23-му вірші сказано, «Вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми 3 місяці». Ось причина, чому вони приховували його. Фараон наказав, щоб усіх єврейських дітей чоловічої статі кидали в річку Ніл. І вмертвляли. Закон імперії вимагав від євреїв це робити. Але вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми 3 місяці. Бо вони бачили, і використане тут слово пов'язане з чимось бажаним, чимось належним, вдалим варіантом. І ось зв'язок. Ми бачимо, що Йосип сказав, «Бог відвідає вас». Він виведе вас із цього місця. І грецьке слово тут означає ось що. Вони одержали об'явлення від Бога, що Мойсей був вдалим варіантом для цього доручення. Хоча він був немовлям, проте Бог дав батькам Мойсея об'явлення. В євриті таке слово не використане, а використане слово «тов», що означає «добрий» відносно виконання Божої волі. У цьому зв'язку Мойсей – це людина, яка буде використана для того, щоб Божа воля стала реальністю. І в другій половині 23-го вірша сказано, «І не злякались наказу царевого». 24-й вірш. Вірою Мойсей, коли виріс, у більшості Біблії сказано «виріс». Але буквально слово означає «великий». Тобто, коли він став духовно великим, і що він зробив? Що ця велич спонукала його зробити? Ставши великим, каже письмо, він відмовився називатися сином фараонової дочки. І краще, 25-й вірш. Він хотів краще страждати з народом Божим. І це важливо. Мойсей не вибрав приємніші речі в житті. Ми це скоро побачимо. Але Мойсей вибрав бути з Божим народом. Чому? Що ж, Божий народ, ці люди, дуже страждали і не мали свідчення. Не мали видимих причин вірити, що Бог щось зробить. Вони були в Єгипті кілька поколінь. Проте на підставі пророцтва, так, саме пророцтва, адже Йосип пророкував, Бог відвідає вас. Батьки Мойсея в це пророцтво вірили, і це вплинуло на їхнє життя. Мойсей вірив, що батьківська спадщина була вкладена в нього. І вірячи в це, він хотів краще страждати з народом Божим, аніж, тут сказано, мати дочасну гріховну потіху. Чому? 26-й вірш. Бо розумів, що є більший скарб, більше, ніж єгипетський скарб. А що він вважав більшим скарбом? Ось що тут сказано. Наругу Месії. І це чудове місце.
Мойсей жив 3500 років тому, за 1500 років до приходу Месії. Він розумів, що Месія страждатиме. І ось як він міркував. Якщо Месія постраждав заради нашого духовного виходу з неволі гріха, то й він віддав перевагу страждати і бути з Божим народом, який в майбутньому відчує результат Божої вірності. Саме тому нам треба постійно ставити запитання, чи готові ми бути разом з Месією, навіть якщо це означатиме, що ми страждатимемо, як страждав Він. І слово «наруга» тут пов'язане з відкиданням, пов'язане з презирством. І не лише з презирством, а й з соромом та з тим, що вас вважатимуть такими, що помиляються. Ви готові так страждати? Моїсей був готовий, і це дало йому перспективу бути використаним Богом і розуміти, чого Він хоче. Тільки коли ми готові переносити наругу за нашу віру у Месію, тоді і тільки тоді ми побачимо, що Бог використовує нас. І зауважте, що ще. Подивіться кінець 26-го вірша. Тут сказано про те, що Мойсей дивиться з певної перспективи. Можливо, у вашій Біблії це згадано не так. Але завдяки своєму настрою розуму, Мойсей бачив усе з такої перспективи. Якщо ви такої перспективи не маєте, тобто, якщо ви не готові страждати за свою віру, тоді ви і не побачите речей, які Бог хоче, щоб ви побачили. І ми читаємо тут, на що дивився Мойсей? На нагороду, на відплату. Він зосереджувався не на тимчасовому, а на вічному. На нагороді, на майбутній нагороді, яку ми можемо мати. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. І це слово сполучення «був непохитний» буквально означає «стояв у силі». І ось ключ. Якщо ми шукаємо істину, якщо ми споряджені пророчим об'явленням, тоді ми будемо в позиції, в якій прийматимемо силу і стоятимемо в ній. І Мойсей зробив мудрий вибір. Отже, зробивши це, вірою справив він Пасху і покроплення крові, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених. І що це було? Спасіння. Дозвольте закінчити ось чим. Вірою ми знаходимо Боже служіння спасіння в своєму житті. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем.